З нагоди Дня Збройних Сил України у стінах Смілянської школи номер 7 відбувся міський конкурс «Впоряд» всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Організацією цього заходу займалися спільно будинок дитячої та юнацької творчості та школа номер 7. Вчитель захисту України цього навчального закладу Рамазан Курбанович вважає, що військова підготовка дуже важлива для сучасної молоді, особливо зважаючи на теперішні реалії. Я почну з таких слів. Хто хоче, шукає можливості. Хто не хоче займатися дітьми, шукає причини, щоб не робити. Але особисто я шукаю завжди можливості щось робити і приймати участь, організувати змагання. Ми вирішили, що діти повинні зустрічатися, діти повинні змагатися для того, щоб підняти бойовий, ну скажімо такий, бойовий дух. От, тому не дивлячись на те, що світла немає, але ми вирішили, що найкраще буде, коли діти зустрінуться. Всі учасники конкурсу показали себе гідно. Кожен намагався продемонструвати свій вишкіл зі стройової підготовки. Загалом участь у впоряді взяло 8 команд, які були поділені на 2 вікові категорії – середня та старша. Хочу вам сказати, що сьогоднішній ваш виступ – це показ незламності, показ мужності, сили, волі наших Збройних сил України. Ви гідні нащадки своїх дідів та прадідів. Дивлюсь і хочеться вами пишатися. Ви гідне покоління. Ви будете продовжувати справи, які розпочали колись наші пращури-козаки. Я вам усім бажаю мирного неба, щасливої долі. Це всі побажання, я говорю, для мирного часу. Але я хочу, щоб вони здійснилися. Я хочу, щоб настав той день, закінчилась війна. І всі жили щасливі, і дружні, і в мирі, як колись це було. Прошу вас, дбайте один про одного. Дбайте про своїх рідних. І хай у нас усе буде добре. І хай оцей дух, що сьогодні ви зарадили, передасться нашим Збройним силам України. І хай буде перемога. Члени журі оцінили старання кожного рою юних джур. Деяким ще треба трохи натренувати свій вишкіл, але для цього і проводяться змагання, щоб було видно, на кого можна рівнятись. Тож в результаті у середній віковій категорії перемогу виборола команда школи номер 11. Серед роїв старшої вікової категорії найкращими стали джури школи номер 7. Подарунки і кубки, нагороди забезпечив відділ молоді та спорту. Хочу сказати, що цей захід ми проводимо у рамках програми національно-патріотичного виховання. До речі, ми хотіли провести у цьому році міський конкурс з військової стрільби. Але ж немає укриттів, а укриття те, що у сьомій школі, то воно задіяне. Тобто тир, який в сьомій школі задіяний якраз під укриття. І Рамазан Курбанович якраз запропонував отакий конкурс провести. Альтернативу для цього. Ми провели цей конкурс, щоб показати дійсно, що є гідне покоління дітей, які готові захищати свою батьківщину. Що виховує в даному випадку це гра жура, ми знаємо всі. Це мужність, це відвага, це дружба, це взаємодопомога. Діти, вони створюють таку своєобразну сім'ю, як пчоли. Трутнів немає, є всі бджоли і всі вони працюють гарно. От. І тому об'єднує дітей, об'єднує вчителів захист, предмету захисту країни. Маємо такий результат, що на сьогоднішній день, скільки у нас випускників наших шкіл, на фронті воюють, тому що вони теж пройшли через такі види змагань.